Уночі проти 1 січня 2006 року зупинив подання газу, що започаткувало першу українсько-російську газову війну. Українцям довелося піти на поступки. 4 січня 2006 року міністр енергетики Іван Плачков і голова НАК Нафтогазу Олексій Івченко. Привезли із Москви нову газову угоду, згідно з якою Україна імпортуватиме із Росії коктейль із дорожчого російського 230 за одну тисячу кубометрів і дешевшого, середньоазійського 44 за одну тисячу кубометрів. Газ, середня ціна якого в межах 95 доларів за одну тисячу кубів. Сторони домовилися, що постачатиме цей газ компанія «Росукренерго», остаточні бенефіціари якої залишаються невідомими до сьогодні. Промітка «Росукренерго» – компанія з перепродажу природного газу на території України Східної та Центральної Європи, яка у 2004 році. 2009 роках виступала посередником у постачанні Російського газу до України та ЄС. Заснована 22 липня 2004 року як спільне підприємство двох фінансових груп ВАД «Газпром» і компанії, фактичними власниками якої. Є громадяни України Днедаро Фірташ 90% та Іван Фурсін 10% в кампанії «Росукренерго» два виконавчих директори. Виконавчий директор від Централь Холдінг Дмитро Глебко, другим виконавчим директором у травні 2008 року став Микола Дубак, який замістив вихідця із радянського КДБ. Костянтина Чуйченка, що навчався в одній групі з Дмитром Медведєвим і був пізніше призначений помічником президента Росії. За згодою співвласників кампанію ліквідовано 7 липня 2014 року. Бенефіціар особа, що отримує доходи від власних засобів чи майна переданого в управління іншій особі. Із 2006 року за уряду Юнуковича компанія Росукренерго мала статус основного посередника на газовому ринку України. Узимку 2008 2009 років спалахнула друга газова війна. До 1 січня 2009 року Україні та Росії знову не вдалося підписати річного контракту на постачання газу. Причиною цього слугувала внутрішньоукраїнська політична криза, ґрунті якої жорсткий міжособистісний конфлікт між президентом Віктором Ющенком і прем'єром Юлією Тимошенко, котрий до 2009 року набув масштабів неподоланого інституційного протистояння між президентом і прем'єром. 31 грудня 2008 року через непоступливість української делегації на переговорах йшлося про ціну 205-235 доларів за одну тисячу кубометрів. Тогочасний президент Росії Дмитро Медведєв, який за чотири роки змінив на посту президента Російської Федерації Володимира Путіна, виступив із заявою про те, що з наступного року ціна на газ для України становитиме 450 доларів. О 9.00 1 січня Газпром у повному обсязі припинив постачання газу до України. Момент закриття вентилів на трубопроводах, якими подають газ, транслювали замість новорічних програм по всіх. Російських телеканалах 7 січня 2009 року, звинувативши Україну в несанкціонованому відборі газу, Газпром перервав постачання також і транзитного, тобто технологічно необхідного для прокачування блакитного палива європейським споживачам газу, не отримуючи з Росії власного газу. Україна за рахунок накопичених у підземних сховищах запасів продовжувала постачати газ до Європи. Попри це, із 1 до 18 січня відбулося істотне скорочення постачання газу до країн Центральної та Східної Європи, а тому представники Європейського Союзу заявили, якщо потік газу не буде відновлено, Негайно і в повному обсязі репутація України та Росії як надійних партнерів Європейського Союзу зазнає непоправної шкоди. 19 січня 2009 року український і російський прем'єр Юлія Тимошенко і Володимир Путін у присутності керівників НАК Нафтогаз і Газпрому. Підписали нові газові угоди. Як стверджував згодом президент Віктор Ющенко, ані він, ані більшість членів уряду та РНБО не бачили остаточного тексту угоди до її підписання, примітка РНБО, Рада Національної безпеки та оборони. Відповідно до нового контракту, базова ціна. На російський природний газ для України становила, як і обіцяв медведів, 450 доларів США за одну тисячу кубічних метрів. Серед досягнутих домовленостей, перехід до прямого постачання, ліквідація посередника Росукренерго, а також жорсткі умови, бери або плати з огляду, на який Україна щороку була змушена закуповувати в Росії не менше ніж 41,6 мільярдів кубометрів газу. Через три роки, після помаранчевої революції, суспільство цілковито зневірилося в лідерах та ідеалах майдану. Об'єктивними причинами такого порівняно швидкого розчарування можна вважати розкол. Наче забули, через що зібрався перший майдан, а також загострення відносин із Росією, результат чого Перша газова війна та подальше зростання вартості блакитного палива для України із 50 до 95 доларів за одну тисячу кубометрів, що негативно відбилося на її економіці. Після п'ятиліття бодай і малопомітного для пересічних українців, але все ж стабільного зростання економіка пішла на спад. Суб'єктивними причинами, вище згаданої з невіри, потрібно визнати причини, пов'язані із власне українцями, з особливостями менталітету молодої, несформованої нації, котра шукає своє місце в світі. Як на мене, саме останні видаються основними визначальними. П'ятнадцяти років, що минуло від часу здобуття незалежності, вистачило, щоб українці осягнули переваги західної моделі розвитку суспільства. На початку 2000-х Україна в цивілізаційному сенсі залишалася зменшеною копією. Корумпованої та бюрократичної Російської Федерації, де державні інституції слугували лише для імітації демократії, а за фіктивною багатопартійністю і ілюзією незалежних ЗМІ крився авторитаризм, який мало чим відрізнявся від радянського. В ті роки єдина управлінська відмінність. Між двома країнами полягала в ступені впливу олігархів на державну владу. В Україні початку 2000-х олігархію практично можна було ототожнювати із владою, тоді як у Росії, особливо після приходу до влади Володимира Путіна, вплив магнатів та олігархів на політичні процеси в країні, зазнав відчутного послаблення. Водночас, з іншого боку, на Заході кордон України підпирали Польща й Угорщина, недалеко за ними Чехія, тобто країни, які за лічені роки спромоглися подолати постсоціалістичну руїну, запровадити реформи та побудувати потужну економіку, а невдовзі після того успішно інтегруватися в ЄС. Півтора десятка років ми, українці, спостерігали, як поляки з року в рік живуть краще, а самі стовбичили на місці, балансуючи на межі бідності. За період президентства Леніда Кучми українці зрозуміли, що хочуть свободи, хочуть жити в відкритому та справедливому суспільстві, не усвідомлюючи, однак, що в їхніх головах не відбулося ніяких змін що вони ще не позбулися прищепленого період радянщини однобічного способу мислення? Йдеться про те, що в Європі та США пріоритет для людини в продовженні життя від самого народження це особиста незалежність в Азії, Африці, на Близькому Сході, людину виховують інакше, східні культури більшою мірою. Орієнтовані на колективне. Скажімо, в консервативному арабському чи індійському суспільстві доля людини визначається умовами її народження, тобто роль індивіда, громадянина, відома наперед, а його становище в суспільстві залежить від ефективності її виконання. Аналогічна ситуація, властива сучасному Китаю. В'єтнаму, Лаосу та Камбоджі. Так само було в СРСР. Неважливо, які ти маєш здібності, вольові якості, креативність і бажання творити. Основне, це виконання догм-системи, яка забезпечить усім необхідним. Кожна з окреслених моделей визначається низкою переваг і недоліків. Західна модель уможливлює більшу індивідуальну свободу, відсутність догм і обмежень сприяє всебічному розвиткові особистості, вільній творчості, креативності, проте припускає, що людина, яка потрапляє в скруту, часто залишається покинутою на призволяще. В східній моделі, громадянину, підданому, Певною мірою легше, не потрібно ні про що думати та турбуватися, бо система, відповідно до своїх можливостей, про все подбає, однак за таких умов, про який-небудь особистісний розвиток, не варто й думати, людина перетворюється на бездушний гвинтик у складному та повільному, а отже, корумпованому механізмі. Зараз цікаво інше. Розмежуйте на карті два описаних регіони та побачте, що уявна лінія розподілу проходить просто Україною. 2004-го, під час Помаранчевої революції, громадяни України заявили всьому світові про своє прагнення стати вільними, людьми, які можуть самостійно розвиватися і мають право. Висловлювати власну думку, ні на кого не озираючись, як люди на Заході. Мало хто усвідомлював, що ще не всі зі співгромадян витравили колективне із підсвідомості. Якими є вияви цього? Після приходу Ющенка до влади, народ очікував миттєвого покращення життя, вбачаючи у Вікторі Андрійовичу. Заледве ледве не месію. Люди свято вірили, що держава повинна їх усім забезпечити, що прийде добрий правитель, чи президент називайте, як хочете, який дасть усім роботу, гідну зарплатню. подбає про те, щоб у квартирах було тепло, з кранів ішла гаряча вода, а морозиво знову коштувало, як у СРСР, 15 копійок. Реально зважаючи на міжусобні чвари та здорожчання російського газу, збільшення доходів населення не відбулося. Відтак обожнювання змінилося розчаруванням і гнівом. Однак вважаю, що він не зобов'язаний був відповідати за фінансове становище кожного громадянина. Не можна бути вільним і одночасно стояти перед правителем із простягнутою рукою. Зменшивши податки, знищивши цензуру, до певного ступеня, пригальмувавши свавілля наглядових органів, Ющенко. Створив умови для нормальної праці, умови, щоб заробляти, а не випрохувати подачки. Щоб краще зрозуміти, про що йдеться, розглянемо реальний приклад: після розвалу Радянського Союзу, ринок пасажирських авіаперевезень у колишніх радянських республіках зазнав краху. Через затяжну економічну кризу люди припинили літати. Повсюди, від Прибалтики до Владивостока, продовжувалося руйнування регіональних аеропортів, виходили з ладу, зношувалися авіапарки, авіакампанії не мали коштів на закупівлю нових літаків, відбувалося неухильне зменшення кількості рейсів, у портфоліо компаній можна було знайти тільки. Найважливіші маршрути між великими містами, перспективні щодо можливості набору достатньої для окупності перельоту кількості пасажирів. Аналогічну долю мало авіабудування. Колись могутні авіабудівні заводи потерпали від постійних збитків. Наприклад, у лютому 2009-го керівництво російського підприємства ВАСО. Примітка ВАСО, Авіабудівне підприємство в Воронежі засноване 1932 року, на сьогодні виготовляє літаки іл 96 300 іл 96 400 т та окремі деталі до Airbus А-320. Було змушене звільнити тисячу працівників та чистий збиток підприємства протягом 2010 року сягнув. Два і 4 мільярда рублів. Ще одне авіабудівне підприємство Казанське авіаційне виробниче об'єднання імені Горбунова, що спеціалізувалося на випуску бомбардувальників ту 160 і низки пасажирських лайнерів, розроблених у конструкторському бюро імені Туполєва упродовж 2011 року, мало чистий збиток в розмірі 1,75 років. Сотих мільярда рублів. Вдумайтесь, каво за рік випускає аж три літаки Ту 214. У 2000-х роках для того, щоб хоч якось утриматися на плаву. Інженери Каво імені Горбунова взялися за модернізацію та ремонт тролейбусів марки ЗІУ 682В і ВАСО, і Каво. Збиткові не один рік, зважаючи на те, що російські авіабудівні підприємства не мають широкого виходу на міжнародний ринок, зважаючи на те, що навіть російські авіаперевізники Аерофлот, Трансаевро тощо надають перевагу лайнерам Айрбус і Боїнг, не схоже, що незабаром вас цікаво стануть прибутковими. Однак питання про їхнє закриття чи продаж не стоїть. Грубо кажучи, Газпром мусить щороку викачувати з надр Сибіру нафти на чотири з лишком мільярди російських рублів лише для того, щоб заплатити працівникам двох авіабудівних підприємств, літаки яких ніхто не купує. Розглянемо тепер ситуацію на Заході. Пригадайте історію про корпорацію «Боїнг» та розроблення першого в світі широкофюзеляжного літака Боїнг 747, описану в першому розділі. Ви думаєте, що американський уряд рятував би авіабудівний гігант за рахунок, скажімо, автомобільної галузі, якби 747-й, провалився на ринку. Якби замість десятків літаків щороку йшлося про продаж не більше трьох, і Боїнг став банкрутом. Про це можна подискутувати. Однак є приклади двох інших авіабудівних компаній, котрі пішли з авіабудівного бізнесу, переоцінивши можливості світового ринку. Йдеться про корпорації «Макдональд Дуглас. І Локхід Мартін в 70-х роках, спостерігаючи успіх широко фюзеляжного, далекомагістрального Боинг 747, кожна з них, поспішаючи ухопити шматок пирога, розробила власний гігантський лайнер Макдонель Дуглас ДЦ 10 і Локхід Ель 1011 одинадцять тристар. Відповідно, от тільки трьох літаків гігантів було справді забагато для світового ринку. Як наслідок, Л-1011 провалився цілком і повністю, що змусило кампанію Lockheed Martin назавжди залишити ринок пасажирських авіаперевезень. Лайнер dc 10 став трохи більш успішним, що втім не вберегло Макдональд Дуглас від банкрутства. В середині 90-х, рятуючи себе, кампанія погодилася на злиття з корпорацією Боїнг. Хтось може заперечити, що Боїнг, Макдональд Дуглас і Локхід Мартін це приватні кампанії. Тож уряд США не мав зобов'язань їх рятувати і частково матиме рацію. Проте, Лише частково, щоб довести логіку своїх міркувань, наведу ще один приклад, дещо інший, який не стосуватиметься приватного капіталу. А саме, опишу банкрутство міста Детройт, штат Мічиган США, найбільш муніципальне банкрутство впродовж історії Америки. На початку 1950-х. Місто Детройт, серце американського автомобілебудування із населенням 1,8 мільйона мешканців, перебувало в переліку найбільших і найбагатших в Америці. Всередині 1950-х із огляду на активацію. Роз'їжджалося, місто стикнулося із фінансовими проблемами. Слідом за середнім класом до передмістя перебиралися лікарі, юристи, власники магазинів, салонів і ресторанів, банки. В місті залишалися лише безробітні та малоосвідчений низько кваліфікований люд, переважно афроамериканці. Різке ускладнення ситуації 1973 року пов'язане з тим, що нафтова криза болюче вдарила по американському автопрому офіси трьох основних автомобілебудівних компаній США, розташовувалися саме в Детройті, припинили функціонування заводи, люди втрачали роботу та залишали місто. До початку нового тисячоліття. Цілі міські квартали стали пусткою. У 2000-х ситуація стала тільки гіршою. Місто Детройт. Населення якого скоротилося до 700 тисяч 18 липня 2013-го було визнано банкрутом. Заборгованість міста на той момент перевищувала 20 мільярдів доларів. Я не стверджую, що влада штату Мічиган не намагалася врятувати місто від економічної депресії та банкрутства. Однак ніхто не витягував Детройт із фінансової ями за рахунок інших міст чи надходжень з інших галузей промисловості США. Американська модель розвитку була причиною вибухового зростання Детройта в 40-х 40-х вона ж причина його деградації наприкінці ХХ століття. Детройт занепав, і ніхто не прагне рятувати місто за будь-яку ціну. Скажете жорстоко. Так. Але мені здається, це все ж краще, справедливіше, ніж безкінечно тягнути гроші з інших галузей. На силу. Підтримуючи на плаву давно віджиле місто, підприємство чи навіть галузь, повернімося до прикладу, із російськими авіабудівними підприємствами ВАСО та Каву. Їхні працівники є невільниками. Вони ніколи не виступлять проти влади, бо саме влада їх годує. Наведені міркування окреслюють. Основоположна відмінність між людьми східного та західного світоглядів. Якщо в Україні чи Росії влада вирішить припинити функціонування збиткової шахти, винною оголосять владу. Ніхто із шахтарів і чути не захоче нічого про те, що вугілля із цієї шахти низькоякісне, остання давно дотаційна. Та для держави дешевше купувати вугілля у Південній Африці. Шахтарі почнуть страйкувати, вимагаючи роботи та високої зарплатні. Коли закривають завод в Америці, люди знімаються з місця та вирушають на пошуки кращої долі. У вільній країні ніхто не стоїть над тобою з Канчуком чи нагайкою, та водночас. Ніхто не допомагатиме, якщо твій продукт, результат твоєї діяльності раптом стане непотрібним на ринку. На початку 2000-х Україна зависла поміж двох світів, прагнучи до цінностей із західного світогляду, однак, не позбувшись особливостей східного, упродовж 15 років. Від здобуття незалежності українці зрозуміли, що таке свобода. 2014-го довели, що хочуть жити вільними, проте багато досі не усвідомили, що за свободу потрібно не лише боротися, за свободу необхідно платити, причому навіть після того, як її здобули. Особливості описаного менталітету, а також невдоволення колотнечою у верхніх ешелонах влади, зокрема, конфліктом між Ющенком і Тимошенко, безперервним протягом 2005 10 років, ось причини повернення 2010 року до влади проросійських політиків. партії Регіонів і комуністів остаточна зміна влади відбулася в лютому 2010 го коли Віктор Янукович, мало функціонер з Донбасу з кримінальним минулим і з другої спроби, став президентом України. За два місяці після свого обрання 21 квітня 2010 року. Янукович і президент Росії Дмитро Медведів підписали в Харкові угоду, згідно з якою Україна отримувала 100 доларів знижки на російський газ в обмін на продовження терміну базування Чорноморського флоту Росії в Севастополі до 2042 року. Про європейський та націоналістичні сили в парламенті збунтувалися, вважаючи цей договір державною зрадою. Через тиждень, 27 квітня, у Верховній Раді відбулася ратифікація харківських угод. Голосування супроводжувалося бійками депутатів, використанням димових шашок і киданням яєць у спікера Верховної Ради Володимира Литвина. Примітка Литвин Володимир Михайлович народився 1956 року, український політик, голова Верховної Ради у 2002, 2006 та 2008-2012 роках, діяльність спікера Верховної Ради, запам'яталася підписанням прийнятого із кричущими порушеннями закону України про засади. Державної мовної політики, який фактично надавав російським, значення другої державної, а також голосуванням за ратифікацію харківських угод із Росією. Попри все, домовленості було схвалено партія регіонів до того часу шляхом підкупу та залякувань Змогла сформувати пропрезидентську, проросійську більшість і назберег. Харківські угоди виявились пастушкою, не вартими паперу. На котрому їх надруковано, а весь галас довкола договору безглуздим, оскільки, як на мене, 2010 року Путін уже мав на столі план захоплення Криму та вторгнення на схід України. Проте тоді, 2010-го, чимало громадян України. Ратифікацію харківських домовленостей сприйняли. Як болісний провал у зовнішній політиці надзвичайний стратегічний прорахунок. Народобурився, проте до масових виступів не дійшло. Серед українців розчарування помаранчевою революцією було настільки сильним, що до грудня 2013-го мало хто вірив, що коли-небудь люди вдруге вийдуть на майдан. Щоб відстоїти власні права та спробувати поборотися за кращу Україну. Розділ 3. Українська кланова буржуазія. На початку 1990-х після краху соціалістичної системи в країнах так званого Соцтабору та колишнього СРСР, бурхливо. Розгорталася приватизація. В Україні після розвалу Радянського Союзу державі належало 85,4% підприємств усіх галузей економіки. На відміну від країн Соцтабору, де реалізація політики шокової терапії призвела до швидкого оздоровлення економіки на сьогодні Польщу вважають ззірцем. Застосування політики шокової терапії, швидко проведені приватизація і енергійні реформи, забезпечили підвищення внутрішнього валового продукту втричі. Повернення до приватної власності на руїнах Радянського Союзу відбувалося тяжко. Процес роздержавлення в Україні розвивався відособлено, ті, хто його проводив, Цілковито нехтували досвідом потужних західних економік. До певної міри така ситуація була замовлена об'єктивними відмінностями умов приватизації, скажімо, Великій Британії, де у 1980-х роках, після приходу до влади Маргарет Тетчер уряд дозволив продаж низки великих державних корпорацій, серед них гіганти наштал БРІш. Еро Spice, British Airways, Rolls-Royce, British Petroleum і Jaguar та інших приватизацію реалізовували в умовах розвиненої ринкової економіки та чітко прописаного і обкатаного законодавства. Співвідношення між державним і недержавним секторами залишалося стабільним упродовж багатьох років. Несуттєве у відсотковому значенні зменшення частки державних підприємств не впливало на суспільство і економіку. Іншими словами, у Британії йшлося лише про економічні, а не соціальні аспекти приватизації. В Україні все було інакше. Особливості масштаби та темпи української приватизації 92 96 роки. Визначалися соціально економічними і ідеолого-політичними реаліями періоду. Під ґрунтям приватизаційної моделі слугували принципи соціальної справедливості та рівності розподілу державного майна, що означало безоплатне передання більшої частини державного майна населенню, гарантування рівності прав громадян у приватизаційному процесі. А це не завжди видавалося корисним для підприємства економіки. Помилковим виявився підхід до приватизації великих і середніх підприємств шляхом оренди державного майна трудовим колективом і справом подальшого викупу, бо в умовах відсутності державного контролю та недосконалості системи корпоративного управління багато підприємств. Опинилось у користуванні трудового колективу чи, здебільшого, керівництва підприємства. Для першого було типовим проїдання прибутків, спрямованих замість модернізації виробництва та розвитку бізнесу на виплату заробітної плати та різноманітні соціальні витрати. Для другого, особисте збагачення менеджерів підприємства. За рахунок укладання збиткових для підприємства контрактів, продажу та суборенди виробничих площ тощо. В обох випадках на підприємствах не відбулося потрібних реструктуризаційних змін. Зберігалася висока енерго та матеріаломісткість продукції, скорочувалися обсяги капіталу вкладень, бракувало. Кваліфікованого менеджменту, на відміну від Польщі, першим українським реформаторам не вдалося створити реальні конкурсні умови під час роздержавлення економіки. Це сталося здебільшого тому, що фінансова, часто посткримінальна еліта, яка зародилася на початку 1990-х. І швидко перейшла у владні структури, активно протидіяла цьому. Новоспечені українські магнати, котрі ще вчора працювали з звичайними пожежниками Дмитро Фіртеш, інженерами Віктор Пінчук чи торговцями на ринку Ренат Ахметов, і які раптово, просто тому, що опинилися у правильний час у правильному місці. Отримали можливість накопичувати капітали, для акумуляції яких у розвинутих європейських країнах знадобилося б не менше двох-трьох поколінь, не були зацікавлені у прозорості приватизаційних схем. Примітка: Дмитро Васильович Фіртах, 65 го року народження, український олігарх, голова ради директорів компанії. Гров ДФ, активи якої зосереджено в хімічній промисловості, виробництві титану, газовому та банківському секторах. За даними журналу Фокус за 2013 рік зі статками понад 3,3 мільярда доларів. Індійським чиновникам для отримання дозволів на розробку родовищ Титану в Індії. 21 березня 2014 року фірташа було звільнено під рекордну для Австрії заставу в розмірі 125 мільйонів євро. Гроші надійшли з Росії. Віктор Михайлович Пінчук, 60-го року народження. Український підприємець, мільярдер меценат. Відсутність дієвого державного регулювання зумовило ситуацію, за якої приватного власника обирали не з огляду на його ефективність для підприємства, а завдяки хабарам і наближеності до певних фінансових чи політичних кіл. Очевидна загроза. Монополізація окремих галузей і видів виробництва, зрештою, вилилась у створення могутніх олігархічних кланів і, що основне, початок у промислово розвинених регіонах на сході України, форсованої криміналізації економіки. Фінансово-політичні олігархічні клани в Україні формувалися за регіональною ознакою. Навколо найбільших промислово розвинених міст Києва, Дніпропетровська, Донецька та Харкова. Найперше фінансово-олігархічне угруповання, яке обійняло основні керівні державні посади всередині 90-х років, і втримувало владу приблизно до початку нового тисячоліття. Це Дніпропетровське. Цікаво, що так званий Дніпропетровський клан виник задовго до розпаду Радянського Союзу та становлення України як незалежної держави. Ця фінансово-політична група функціонувала 60-х років ХХ століття та мала значний вплив не лише на Україну, але й на весь Радянський Союз. Серед найбільш яскравих представників клану протягом Радянського періоду, генеральний секретар ЦК КПРС в 1966-1982 роках Леонід Брежнів і перший секретар ЦК Компатії Радянської України Володимир Щербицький. Примітка Леонід Іліч Брежнів, 1906. -1982. 1982 роки Радянський партійний діяч, що був незмінним керівником СРСР упродовж 1964-1982 років. І з 1968 року Брежнєв страждав на астенію, нервово-психічну слабкість та атеросклероз мозкових судин. Періодично втрачав здатність логічно мислити та член роздільно говорити. Виявичого вперше спостерігали на переговорах між представниками країн Варшавського договору перед уведенням військ до Чехословаччини. 18 серпня 1968 року. 1976 року Леонід Брежнєв пережив клінічну смерть. Мав Наркотичну залежність від Нембуталу снодійний препарат, і, попри тяжкий стан і проблеми зі здоров'ям, продовжував керувати країною. Політика Брежнєва запам'яталася силовим придушенням праської весни 1968-го періодом розрядки у відносинах із Сполученими Штатами Америки протягом 1970-х. І введенням радянських військ до Афганістану 1979. Володимир Васильович Чербицький, 1918 1990 роки, радянський партійний діяч, перший секретар ЦК Компартії УРСР у 1972-1989 роках. Павло Іванович Лазаренко народився 1953-го, український політичний діяч, п'ятий прем'єр-міністр України, 96-й, 97-й, 1998-й. Генеральна прокуратура України порушила кримінальну справу проти нього за розкрадання державного майна, в особливо великих розмірах, через що. 1999 року Лазаренко втік з України, був засуджений спочатку у Швейцарії, а потім у Каліфорнії США за відмивання грошей. Відбував покарання в каліфорнійській тюрмі 1 листопада 2012 року достроково звільнений, згідно з рейтингом найбільших корупціонерів світу. Складеному 2008 року Всесвітнім банком за спільною програмою ЗОН Повернення викрадених активів Павло Лазаренко належить до десятки найкорумпованіших державних діячів світу. До другого покоління дніпропетровського клану, котре перебрало на себе керування країною після розвалу СРСР, належить президент Ланіт Кучма та прем'єр Павло Лазаренко. На сьогодні чимало вихідців із Дніпропетровської області залишаються у владних структурах Юлія Тимошенко, Олександр Турчинов. Або входять до першої десятки найбагатших людей: Сергій Тігіпко, Ігор Коломойський, Геннадій Боголюбов, Віктор Пінчук. Однак говорити про сформованість дніпропетровського клану недоцільно і дніпропетровські політики. І дніпропетровські олігархи діють розрізнено поодинці, не маючи достатньої політичної ваги. Формально Дніпропетровський клан припинив функціонування після завершення другого президентського терміну Леоніда Кучми, хоча насправді втратив вплив на глобальні процеси в країні за кілька років до того. Дніпропетровський олігархічний клан чітких політичних цілей не мав, через що був відтиснений від влади значно могутнішим і агресивнішим угрупованням зі сходу. Паралельно з приходом до влади Дніпропетровського клану на початку 90-х на сході України, Ахатя Брагіна, відомого Донецького кримінального авторитета, на прізвисько Алік Грек. В другій половині 1980-х економічні реформи останнього генсека СРСР Михайла Горбачова призвели до появи на території Радянського Союзу приватних кооперативів в різних частинах країни. Інтенсивність виникнення кооперативів була різною. Український Донбас став щодо цього одним з найактивніших регіонів. Перелік заснованих кооперативів зростав на очах. Цьому сприяла неабияка кількість шахт і заводів, а також значна густота населення регіону ще із середини ХХ століття. На роботу в шахтах Донбасу люди з'їжджалися з усіх куточків СРСР. За роботу платили добре. Якщо наприкінці 80-х колгоспник із Заходу України заробляв приблизно 100 карбованців на місяць, то шахтар із Донбасу міг отримувати до тисячі карбованців. При цьому через дефіцит товарів, який у 88-му. В 89-м роках набув просто катастрофічних масштабів, шахтарі могли витрачати гроші лише на розваги, а де обіг коштів і розваги там завжди криміналітет. Формування перших злочинних угруповань припадає на час ще до розвалу Радянського Союзу. Практично в кожному місті. Донецької та Луганської областей діяла банда, що контролювала місцеві ринки, ігрові та розважальні заклади. Одну із таких банд очолював Ахать Хафізович Брагін. Брагін починав свій трудовий шлях м'ясником на ринку неподалік шахти Октябрська. В дитинстві грав у футбол і займався боксом. Подейкують, що в одному спортклубі з Брагіном боксували також молоді Ренат Ахметов і Віктор Янукович, хоча підтвердити цю інформацію неможливо. У період Горбачовської прибудови, Ахать Кафізович став підприємцем, займався операціями на валютному ринку, вкладав гроші у фірми, що возили з-за кордону відеомагнітофони. Комп'ютери і іншу техніку, поступово взяв під контроль центральний ринок Донецька, де на той час працював Борис Колесніков. Примітка. Борис Вікторович Колесніков, 62-го року народження, секретар президії партії регіонів, колишній віце-прем'єр-міністр України. Та колишній міністр інфраструктури в уряді Миколи Азарова за президентство Януковича, давній друг Ахметова та Януковича. Колесников відповідав за підготовку країни до Чемпіонату Європи з футболу 2012 року. Не знає української мови. За твердженням окремих політиків, наприклад, народного депутата Ярослава Кензера. Ненавидить усе українське. Наприкінці 80-х про 40-річного татарина говорили як про найбільшого донецького підприємця, хазяїна Донецька. На початку 90-х угруповання Ахатя Брагіна розпочало боротьбу за централізацію бандитської влади. На Донеччині спалахнула справжня війна. Забазари, кооперативи, металургійні заводи із застосуванням вогнепальної зброї, великокаліберних кулеметів і гранатометів. За словами Сергія Примачука, начальника міліції міста Слав'янськ Донецької області в 94-99 роках, люди впродовж цього періоду зникали десятками. Брагін і поплічники безжально усували всіх конкурентів спочатку з кримінального, а згодом із бізнесового середовища. Упродовж 1991 року в одній лише Донецькій області зафіксовано 55 убивств на замовлення. І то був лише початок року. 92 го відбулося 5-6 убивств на замовлення щотижня. Для порівняння в усіх західних областях України: Волинська, Рівненська, Львівська, Тернопільська, Закарпатська і Івано-Франківська разом взятих протягом 1991 року зареєстровано всього 4 убивства на замовлення. Поступово. Брагін охопив контролем увесь Донбас. Колишній м'ясник і Картяр заснував фірму Люкс, придбав футбольний клуб Шахтар і став його президентом. Поруч із Брагіном завжди молодий Ренат Ахметов, котрий після смерті Аліка Грека успадкує його фінансову імперію і згодом стане найбагатшою. Людиною України. 15 жовтня 1995-го Ахатя Брагіна вбили на стадіоні Шахтар під час його команди із Сімферопольською Таврією. Зловмисники підклали під трибуни радіокерований вибуховий пристрій надзвичайної сили. Як вибухову речовину, використали 5 кілограмів пластиту. Тротиловий еквівалент 11,5 кг. В результаті вибуху загинули всі, хто знаходився поруч із Брагіним. Більшість стіл розірвали на шматки. Все, що лишилося від ахаті Брагіна шматок руки із годинником Ролекс на зап'ястку. За офіційною версією. Замах було скоєно кримінальною групою Євгенія Кушніра, яка протистояла Брагіну. Одним із безпосередніх виконавців визнали кілера Вадима Болоцьких, якого звинуватили також у вбивстві підприємця та народного депутата Євгена Щербаня. Замовника вбивства Хатя Брагіна до цього часу не знайшли. Окремі експерти забережуть, Більшість активів останнього перейшли у власність Ахметова. Проте жодна з версій не має достатньо доказів. Після загибелі Брагіна фірма Люкс переходить до Ахметова, який швидко стає мільярдером, найвпливовішим промисловцем Донбасу, а згодом найбагатшою людиною України. Протягом 2000-х Чимало видань, німецькомовна швейцарська газета Noe Zeitung, англомовна українська газета Київ Пост, російськомовне інтернет-видання Обозріватель, газета Ле Figaro намагалися пов'язати стрімке зростання Рената Ахметова зі злочинною діяльністю Аліка Грека, натякаючи на зв'язок Ахметова. З організованою злочинністю та на кримінальне походження капіталів найбагатшого українця. Юристи Ахметова миттєво подавали до суду, звинувачуючи журналістів у наклепі і щоразу вигравали справи. Спочатку Ноя цюрхер Цайтунг, а за нею Київпост, Пост та Лефі Гаро були змушені публічно просити вибачення. І опублікувати спростування із заявами про відсутність юридичних доказів зв'язку Рената Ахметова чи підконтрольних йому структур з кримінальним світом. Незважаючи на те, що існують відеозаписи, на яких видно, що на початку 90-х Ахметов і Брагін завжди з'являлися на публіці разом, попри наявність незаперечних свідчень того, що і Брагін разом. Організовували вечірки в Донецьку, попри те, що Ахметов і Брайн спільно заснували низку кампаній фірма АРС пізніше Лемтранс, котра нині належить Ахметову, та тогочасна назва якої АРС, складається із перших літер імен Алік, Ренат і Самсон, де Алік це Браїн, Ренат це Ахметов. Кампанія з реалізації нафтопродуктів Гефест. Корпорація Індустріальний Союз Донбасу формально довести причетність Ахметова до кримінальної діяльності Аліка Грека неможливо. Утім, після фізичного усунення Ахача Брагіна вбивства на Донбасі тривали. В травні 96-го вбито Олександра Мамота, засновника компанії Данко, одного з акціонерів. Індустріального союзу Донбасу і власника Єнаківського металургійного заводу, пізніше введеного до бізнесових структур Рената Ахметова. 3 листопада 1996, близько 12-ї години дня, просто на території Донецького аеропорту у притул розстріляли Євгена Щербеня. Народного депутата України другого скликання, губернатора Донецької області з 11 липня 1995 до 18 липня 1996 одного з найбагатших людей тогочасної України. Злочин вражав своєю зухвалістю, щербання вбили в режимній зоні аеропорту. Коли депутат, приватним літаком як сорок, повернувся із Москви з ювілею геронтонда російської стради Йосипа Кобзона свідком розправи, став син депутата Руслан Щербань, окрім самого бізнесмена в хаотичній стріянині, яку розпочали нападники, відступаючи з аеропорту, загинула дружина Щербаня бортмеханік, авіатехнік та інспектор аеродромної митниці. В ході слідства встановлено, що вбивство скоїли члени банди Кушніра в складі Вадима Болоцьких на прізвисько Москвич, Геннадія Зангеліді на прізвисько Звір та їхніх спільників. 2003-го. Болоцьких засудили на довічне ув'язнення. Під час слідства виявилося, що Болоцький, виконавець убивства на замовлення Олександра Момота, а також причетний до замаху на хача Брагіна. А Зангеліді на той момент уже не було в живих. Убивство Євгена Щербеня одна з найгучніших і найбільш зухвалих справ в історії Незалежної України. Серед ймовірних замовників. Усунення депутата називають донецький клан. Щербань був головним акціонером Індустріального союзу Донбасу і одночасно конкурував із донецьким кланом за владу на Донбасі. Після знищення щербаня, більшість його активів перейшли до Ахметова, а політичну владу в регіоні захопила команда Януковича, чого просто. Не могло відбутися, якби щербань залишився живим, або що менш вірогідно, тогочасного лідера дніпропетровського клану Павла Лазаренка. Достеменно встановити замовника до цього часу не вдалося. У травні 1997-го, вбито Сергія Романа, власника фірми Юг, фірма прийшла. У власність товариша Ахметова Табрагіна, торговця із Донецького центрального ринку Бориса Колесникова. Невдовзі по тому ліквідовано директора Донецького пивзаводу Юрія Павленка. Павленка вбивала з особливою жорстокістю, металевими заточками. Коли молодому директору пощастило вирватися та пораненим вистрибнути через вікно. Убивці вийшли на подвір'я та безжально добили його. Донецький пивзавод увійшов до бізнес імперії Рената Ахметова пізніше його перейменували на завод Сермат. На сьогодні Ренат Ахметов зі статками 22,3 мільярди доларів 2013-го, 26 шосте місце в світі, версія Блумберг. Це найбагатша людина України. Примітка Блумберг, американська компанія, спеціалізації якої Розповсюдження фінансової інформації, один з провідних світових постачальників інформації для учасників фінансових ринків. Ахметов. 2000... До основних активів групи СКМ належать Акціонерне товариство СКМ Україна, СКМ Адвіс Сорс Велика Британія, Метінвест Холдинг, ДТЕК енергетика, Банки Ренесанс Кредит і Пумп, перший український міжнародний банк, компанія Аска Страхування, Медіагрупа Україна. До неї належить телеканал Україна, який навіть після початку війни з Росією продовжує опосередковано підтримувати сепаратистів, мобільний оператор Лайф і телекомунікаційна група Вега, Корум Гроуп. Нерухомість, МС Limited, Виробництво Глин, Паралель, автозаправний бізнес, Український ретейл» – роздрібна торгівля. «Лемтранс» – транспортний бізнес та Ест» – холдинг Сільське господарство. У середині 90-х український Донбас остаточно перетворили на кримінальне гетто. Проте Донецькому клану цього видалося замало після усунення всіх кримінальних, бізнесових і політичних конкурентів. На території Донецької та Луганської областей, нові Донецькі вирішили поширити свій вплив на всю Україну. Настав час законною владою. Примітка ДТЕК – структурний підрозділ компанії System Capital Management, що об'єднує низку компаній, пов'язаних із видобуванням вугілля, виробництвом електроенергії. Та розташованих у Донецькій, Дніпропетровській, Запорізькій, Луганській, Львівській, Івано-Франківській, Вінницькій областях України, а також у Автономній Республіці Крим. Перша спроба легалізувати панівне становище Донецького клану належить Ахатю Брагіну. Йдеться про створення ліберальної партії України. Нічого путнього татарину не вдалося, маріонеткова партія не могла закріпитися в політичному істеблішменті України, зате, з другої спроби, вже після смерті Брагіна клан Ахметова та Колесникова спромігся досягти більшого, набагато більшого. Початок загарбання донецьким кланом політичної влади на Донбасі. Пов'язують із приходом на керівні посади в Донецькій облдержадміністрації, генерального директора, територіального виробничого об'єднання автомобільного транспорту Донецьк Автотранс Віктора Януковича. У серпні 1996 Янукович став заступником у вересні того ж року, першим заступником. А 14 травня 97 року невдовзі після усунення Євгена Щербаня, котрий категорично заперечував можливість такого призначення, головою Донецької обласної державної адміністрації. Який стосунок мав Янукович до клану Ахметова? Становлення Віктора Федоровича як регіонального лідера? Відбувалося в першій половині 90-х років. Янукович вважають одним із перших, хто зреалізував викачування державних грошей за схемою вугілля Кокс-Метал. Сутність афери проста. Вже на початку 90-х більшість вугільних шахт в Україні отримувала дотації, використання Коксу. Який виробляли з дешевого вугілля, видобутого на державних шахтах забезпечувало очевидне зниження собівартості металу, який, однак, продавали за кордон за світовими ринковими цінами. Об'єднання в одних руках усього виробничого ланцюжка від видобування вугілля до експорту металопродукції, давало змогу. Привласнювати відшкодований державою податок на додану вартість і частину прибутку за проданий метал. Саме тоді і перетнулися шляхи Віктора Януковича та Рината Ахметова. Попри це, мені важко зрозуміти, чому Ахметов та інші очільники донецького клану, вирішивши, що настав час виходити із кримінальної тіні. Та пробиватися на політичну арену зробили ставку саме на Януковича, необтесаного, вайлуватого велетня, який не міг зв'язати двох слів без папірця, і у молодості двічі відсидів у в'язниці. З огляду на ляпсуси, а також подекуди відверто безкультурну поведінку Віктора Федоровича. Під час перебування на вищих керівних посадах у 2001-2014 роках складається враження, що гіршу кандидатуру годі було підшукати. Щоправда, про судимості Януковича, суспільство дізналося доволі пізно. Інформація про кримінальне минуле голови Донецької облдержадміністрації. Спливла незадовго до президентських виборів 2004 року. Уперше Віктора Януковича засудили в грудні 1967 року на три роки позбавлення волі за статтею 141, частина 2 Кримінального кодексу УРСР за участь у збройному пограбуванні. На той час. Майбутньому прем'єр-міністрові та Президенту України ще не виповнилося 18 -ти. Після здобуття Україною Незалежності матеріали слідства було знищено, причому і в архіві суду, і в архіві виправної колонії, де Янукович відбував покарання. Проте тодішні односельці Віктора Федоровича стверджували, що юнак наприкінці. 60-х входив до злочинного угруповання Півновка, що діяло в місті Єнаківе Донецької області. Через амністію, приурочену до 50-річчя Великої жовтневої революції, термін ув'язнення зменшили до півтора років. Хоча й того Янукович не відсидів, майбутній президент відбував покарання. У Кременчуцькій виховній колонії та був достроково звільнений за клопотанням. Активно співпрацював з адміністрацією. Виправної установи. У друге Янукович опинився на лаві підсудних наприкінці 1969 року. Його звинуватили в заподіянні тілесних ушкоджень середньої тяжкості та 8 червня 1970 року, згідно зі статтею 102 Кримінального кодексу УРСР, засудили. На два роки позбавлення волі. Досудове слідство та розгляд справи із незрозумілих причин тривали дев'ять місяців. За свідченням Олександра Мартиненка, одного з приятелів Януковича, в інциденті, через який Віктор Федорович сів на нарив вдруге, фігурувала якась дівчина, а кримінальну справу насправді порушили. Не через заподіяння тілесних ушкоджень, а за спробу зґвалтування відповідно до статті 118 Кримінального кодексу УРСР. Втім, завдяки співпраці Януковича з правоохоронними органами, буцімто зникла заява потерпілої, а справу перекваліфікували. Янукович відбував покарання. У Єнаківській виправній колонії No52, розташованій в селищі Оленівка, у грудні 1978-го, ухвалою президії Донецького обласного суду, судимості Віктора Януковича було скасовано, висунуті проти нього звинувачення визнано безпідставними. Яким чином двічі засуджений злочинець? Всього за три роки після виходу із в'язниці зміг стати директором. До цього часу ніхто не може дати відповідь на це запитання. За однією з версій, Янукович завдячує всім досяг, покровительству радянського космонавта Берегового. Найбільш палки адепти цієї теорії стверджують, що Георгій Берговий заступався і протигував молодому Януковичу тому, що останній був його позашлюбним сином. Звісно, можливо, все, проте я не вважаю, що слід сприймати останнє припущення всерйоз. Злет кар'єри Януковича після засуджень варто, очевидно, пов'язувати з особливими взаємозв'язками з КДБ. Які склалися під час перебування Віктора Федоровича за ґратами. Серед доказів справедливості такої версії стрімка політична кар'єра Януковича, підкреслено зневажливе ставлення до нього Путіна, а також маловідомий факт виїзду 1974-го через рік після виходу з тюрми Януковича за кордон. Для участі в авторалі, що було немислимо для будь-якого іншого радянського в'язня, який щойно вийшов на волю. Цю версію неодноразово було озвучено у пресі задовго до подій на Майдані протягом зими 2013-2014 років, однак жодного разу не спростовано самим президентом. Чи його оточенням. У квітні 2014-го, приблизно через два місяці після втечі Януковича до російського Ростова на Дону, де розташований один із розвідувальних центрів Російської Федерації Служба безпеки України, заявила, що Януковича контролює і контролювала російська розвідка, а Кремль. Почав вирощувати з нього агента КДБ ФСБ відразу після другої відсидки в Єнаківській виправній колонії. Унаслідок аналізу подій в Україні із 2010 року, тобто з моменту інавгурації Януковича, а особливо дій і рішень останнього під час Євромайдану, я мушу визнати, що така версія. Виглядає цілком правдоподібною. Та навіть без ймовірного зв'язку із російськими спецслужбами Януковича потрібно вважати останньою людиною, що мала право претендувати на пост президента найбільшої європейської країни. Передусім через катастрофічне низьке рівень освітченості та виховання. Після школи Віктор Янукович вступив до Янаківського гірничого технікуму, проте 1967 року, відповідно до постанови прокуратури міста Янаківе, його відрахували за участь у злочині. Згідно з офіційною біографією 1980-го, Янукович закінчив Донецький політехнічний інститут. І отримав спеціальність інженер-механік. Однак слід урахувати, що Віктор Федорович здобував спеціальність заочно, оскільки на той час уже повним ходом керував автобазою виробничого об'єднання Орджонікіт за вугілля, що навряд чи залишало багато часу на навчання. 2001-го Янукович одержав диплом магістра. Зі спеціальності Міжнародне право в Українській Академії зовнішньої торгівлі. На жаль, ніхто з тих, хто закінчив Академію того ж року, студенти на прізвище Янукович не пам'ятає. Журналісти інтернет видання Українська Правда стверджують, що випускники Академії 2001 року були напрочуд здивовані тим. Що їхнім однокурсником виявився Віктор Янукович, позаяк вони його там ніколи не бачили. В автобіографії Янукович зазначив, що є дійсним членом Академії економічних наук України, членом кореспондентом Транспортної Академії України, а також почесним академіком Каліфорнійської Міжнародної академії науки. Освіти індустрії та мистецтва. Українська правда намагалася, але так і не знайшла, наукової інституції за назвою Каліфорнійська Міжнародна академія. Різнобічно розвинутий губернатор, прем'єр-міністр.